Типова ситуація. Ви редагуєте документ, і вам потрібно написати суму прописа. Що ви будете робити в цьому випадку? Можна, звісно, брати і вводити текст вручну. Це довго і може призвести до помилок. Можна скористатися спеціальними сайтами. Але, звісно, хотілося б мати якусь магічну кнопку прямо у Microsoft Word, щоб ви просто виділили текст, натиснули цю магічну кнопку і отримали суму прописа різними мовами, та ще й з виокремленням ПДВ. На жаль, такої кнопки в Word немає. Чи вже є? Давайте подивимося на надбудову Numto Words. Обираєте число, яке ви хочете написати прописом, необхідні налаштування, натискаєте одну магічну кнопку і вуаля, все готово. Давайте розбиратися, як це зробити у вашому Word. Сьогодні я презентуватиму вам не просто огляд програми. Я презентую вам програму, яку написав самостійно, щоб зробити ваше життя легшим. Отже, як встановити надбудову Numto Word у ваш Word? Переходите за посиланням, яке залишаю у описі під відео. Воно відкриває документацію, і в якій є саме посилання на завантаження цієї надбудови. Копіюєте це посилання у буфер обміну, відкриваєте нову вкладку вашого браузера в мене Chrome і вставляєте це посилання. Надбудова завантажується. Коли файл завантажився, клікайте на іконку завантаження у вашому браузері, і навпроти назви файлу є піктограма «Відкрити теку завантаження». Давайте зробимо це. Клікаємо правою кнопкою миші на назви файлу і обираємо «Скопіювати», щоб скопіювати цей файл у буфер обміну. Тепер ключовий момент. Нам потрібно цю надбудову вставити у папку автозавантаження вашого Microsoft Word, щоб ця надбудова відкривалась кожного разу при запуску програми. Як це зробити? Давайте покажу. У Word переходимо в меню «Файл», «Параметри Word», «Центр безпеки та конфіденційності», «Настройки Центру безпеки та конфіденційності», «Надійні розташування». Нам потрібно знайти розташування теки автозавантаження. Зазвичай це саме нижня строчка. Ми не будемо тут нічого міняти. Нам потрібно лише відкрити цю папку, щоб вставити сюди нашу надбудову. І простіше всього це зробити саме так, як я вам показую. Натискаємо кнопку «Змінити розташування», попередньо виділивши, звісно, строчку автозапуска. Ми бачимо шлях до цієї папки і просто натискаємо «Огляд», щоб вона відкрилася. А тепер увага, магічний трюк. Клікаємо просто на пустому полі, де зараз написано «Пошук не дав результата», правою кнопкою миші і обираємо «Вставити» або просто натискайте «Ctrl-V». При цьому ви не побачите, що там з'явився цей файл, але він туди вставиться. Після цього, як ви вставили файл, просто натисніть «Скасувати» і по черзі закриваємо все меню, нічого зберігати не потрібно. Тепер перезапускаємо Word, щоб перевірити, чи з'явилася у нас надбудова. Якщо ви бачите цю надбудову, то все окей, вона у вас працює. Відкриваємо знову файл, який ми попередньо використовували. Виділяємо суму, яку нам потрібно відредагувати, копіюємо її і вставляємо. А тепер все, що нам потрібно, виділити весь текст, який потрібно замінити сумою прописом. Ось так ми це робимо. І потім натискаємо кнопку «Пропис» і бачимо, вуаля, все готове. Навіть форматування збереглося. Якщо це був жирний шрифт, то він залишиться жирним. Ну, можливо, в кінці потрібно замінити крапку на кому. Давайте переглянемо, які ще бувають налаштування. Ми можемо змінити мову і знову натискаємо кнопку, бачимо, напис пішов англійською. Ми можемо змінити валюту. Можна брати гривню, долари або євро. Знову натискаємо і бачимо, що текст змінився. Те ж саме давайте напишемо українською. Ми можемо змінити режим ПДВ. Є три режими, ви можете докладніше переглянути документацію, як виокремлюється ПДВ у кожному випадку. Ну і звісно, ви можете змінити саму ставку ПДВ і знову ж таки нажати кнопку конвертації. При цьому нічого копіювати в буфер не потрібно. Вам потрібно лише мати виділений текст, тобто мишкою протягнули і дивіться. Тепер, які формати чисел підтримує конвертер? Практично всі. Працює і роздільник розрядів пробіл, і роздільник розрядів кома, і роздільник розрядів крапка. Також десятична частина може бути виокремлена або крапкою, або комою. А зараз подивіться уважно, програма у цьому випадку не може допустити, щоб центів було три знаки, тому конкретно це число конвертується неправильно. Але якщо воно написано ось у такому форматі, тобто два знаки десятичні, програма працює нормально. Знову ж таки, може зовсім не буде ніяких роздільників, і програма знову працює.
А тепер дивіться, куча пробілів, але програма все одно коректно розпізнає число. Які ще кнопки тут є? Кнопка «Документація», яка відкриває той самий файл, з якого ми починали. Документація зроблена українською і англійською мовами. Кнопка «Зв'язатися зі мною» через Telegram. А ще є кнопка «Відправити донат автору на знак підтримки та на розвиток проєкту». Ви можете переказати будь-яку суму, на ФОП всі податки сплачені. Якщо вам цікава кастомна розробка під Word чи Excel, чи може розробка Telegram-бота на Python, ви також можете звертатися до мене, допоможу вам у вирішенні ваших завдань. Давайте переглянемо, які переваги моєї надбудови. Ну, вона не вимагає доступу до інтернету, вона розпізнає будь-який формат чисел, і саме цікаво, вона дозволяє працювати стандартним механізмом Word відміни та повтору. Тобто цими кнопками ви можете відкатити документ до первісної версії. Якщо вам подобається те, що я роблю, то закликаю вас поставити лайк цьому відео, залишити коментар та, звісно, підписатися, бо 97% глядачів дивляться моє відео без підписки. Давайте це нарешті виправимо. А також діліться цим відео зі своїми колегами, щоб також полегшити їх роботу. І перегляньте нарешті інші мої поради на моєму YouTube-каналі. З вами був Сергій Яровий. До нових зустрічей!